Урочиста церемонія відкриття Одеського міжнародного кінофестивалю традиційно проходить в Одеському театрі опери та балету. Цілий квартал перед театром облаштовують задля найдовшої у світі червоної доріжки. Задовго до початку церемонії навколо зони червоної доріжки зібралися містяни і гості міста. Погода цього року була лагідною до тих, хто проходив червоною доріжкою, і глядачів цього дійства. Ось завершилися останні приготування і нарешті хвилююча мить – відкриття червоної доріжки. Нині першим по ній пройшов Олександр Березовський з дочкою. Далі червоною доріжкою пройшовся практично весь одеський бомонд, київські і європейські гості. Серед гостей була одеська група Duke Time, Наталія Артнова, улюбленці не тільки одеситів, але й України Борис Барський, Олег Філімонов, Михайло Жванецький. Очень обширная большая украинская программа, очень много короткометражек. Мы сейчас видим, что появляется очень много талантливых украинских режиссеров, операторов, продюсеров, большое национальное конкурсное жюри. Ожидаю хороших фильмов, ожидаю приятных встреч вот, с режиссерами, с актерами. Хороших вечеринок ожидаю. Я рассчитываю, что меня здесь увидят знаменитые европейские и американские режиссеры и продюсеры и пригласят в какой-нибудь фильм Голливуд, и я не откажусь. Звичайно, на церемонию прибули и очільники міста, и області. Я люблю абсолютно все фильмы, все жанры, если они интересны. Я отношусь к нашему родному кинематографу с большой надеждой. Надежды на то, что все-таки у нас он продвинется, значительно продвинется вперед. Почему у меня такие радужные предположения и надежды? Потому что очень много талантливых режиссеров. Одесский международный кинофестиваль – это уже визитная карточка всего нашего региона, это уже визитная карточка Украины. Это еще серьезная поддержка нашего украинского кинематографа, что очень-очень важно. Червоною доріжкою пройшлися дизайнери Іван Фролов і Лілія Літковська, спеціальний гість фестивалю – режисер Агнешка Холланд, акторка і член журі Ріма Зюбіна, актор Дмитро Ступка. Я очікую якісного, хорошого кіно і буде дуже справедливий вибір. Зараз з кожним днем кіно все більше, з кожним місяцем, з кожним роком, тому, я гадаю, буде велика конкурсна програма і буде кого нагороджувати. У нас дуже багато талановитих режисерів, акторів. Також публіка вітала і знамениту мандрівницю Лесю Нікітюк. Я, звичайно, за українські фільми, я підтримую взагалі все українське, я вважаю, нам всім зараз треба це робити. От. І все більше і більше з'являється на наших телеекранах якісних фільмів, тому от прийшла підтримати. Взагалі-то дрес-код червоної доріжки, вечірні вбрання гості трактували на свій розсуд, як в одязі, так і в взутті. Тут були і вишукані сукні з хутром, як у Марії Максакової, і смокінги з метеликами, і надто відверті вбрання, і концертні, і... Закрили червону доріжку президент Одеського кінофестивалю Вікторія Тігіпко з чоловіком. Восьмірка – це знак безконечності. Тому ми хочемо, щоб українське кіно розвивалося як можна швидше, ярче і становилося все сильніше. Червону доріжку закрито. В Одеському театрі опери та балету розпочалася урочиста церемонія відкриття 8-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Церемонію відкриття проводили телеведучі Яніна Соколова і Олег Панюта. Вони представили членів журі міжнародного конкурсу під головуванням режисера Крістіана Пенцольда, журі національного конкурсу і конкурсу європейських документальних фільмів. Також були оголошені фільми конкурсних програм. В міжнародному конкурсі ОМКФ-2017 – 12 картин, до конкурсу європейських документальних фільмів увійшли 8 робіт, а національна програма налічує 17. Під час церемонії згадали і про Олега Сенцова, який відбуває 20-річний строк за незаконним звинувачуванням у тероризмі. Фільмом відкриття стала французько-бельгійська стрічка «Щоб бути впевненим», прем'єра якої відбулася в цьому році на 70-му Каннському кінофестивалі. Її особисто представили режисер Карін Тардіє і композитор Ерік Слаб'як. Завершився перший фестивальний день 8-го Одеського міжнародного кінофестивалю показом стрічки «Людина, яка хотіла жити по-своєму» французького режисера Еріка Лартіго в Зеленому театрі. Наталя Бреславська, Андрій Волков, «Факти».